вчать хлопців, молодих, в більшості своїй, там, всі молоді, молоді хлопці, 23-25 років. От зранку вони сьогодні приходять на роботу, як ви кажете, до каналу у нас претензій немає. Канал не маніпулює суспільною думкою, це ваші слова. А вони приходять на роботу і бачать тут, як і ви, багато поліцейських, якихось людей, всі з якихось, хтось з якимись позначками, всі з такими суворими обличчями, на щось налаштовані. Ну, хлопці, балаклави, ну я дякую, що спустили. Да, ну, спустили, так. Да, да. Ну, ці шахи. Вони бачать, це дівчат, ну, ми всі хлопці розуміємо. Воно трошки лякає. Вони хвилюються. Зараз вони сядь працюють, вони мають новини писати. Чому я не бачу? А їх лякає. Хлопці, щоб вони мене.